У Львівській області закінчився чемпіонат України з біатлону. Участь у ньому взяли збірні команди з 6 регіонів. Сумська область відзначилася перемогою у змішаній естафеті, де чоловіки долали 2 етапи по 7,5 кілометрів, а жінки – 2 по 6. Нашу область представили Кристина Ковальова, Анна Ситник, Денис Насико та Богдан Цимбал. Ще один квартет Сумщини став 6-м.